Хмельничан Олександр щодня користується велосипедом. Розповідає, вперше сів за двоколісний за сприяння дружини. Тоді тільки почали зустрічатися, вона запропонувала разом велосипедні прогулки. Я був категорично проти, думав, що це за дитячий садок такий. Але погодився і мені так це сподобалось. Такі неймовірні відчуття відчуваєш, коли сідаєш на велосипед, що я з цих пір катаюсь майже кожен день. А це вже більше 15 років, додає Олександр. За цей час чоловік за власними підрахунками на велосипеді подолав близько 45 тисяч кілометрів. Зараз я проживаю недалеко від роботи і це приблизно 3 кілометри в одну сторону. Ну я практично не тільки на роботу їжджу, постійно їжджу на велосипеді. На двоколісному Олександр їздить у всі пори року, навіть взимку. Зізнається, для нього поїздка на велосипеді – це позитивні емоції. Та не так багато в сучасному житті наповнюєш себе позитивними емоціями, і велосипед мені дарить ці відчуття. Ну і взагалі він дозволяє вирішити питання швидше, ніж ти, навіть якщо маєш гроші на таксі або свій власний автотранспорт. У місті велосипед швидше дозволяє вирішити справи. Дистанцію в 4 кілометри до роботи долає на велосипеді заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Каже, весняно-літній період найбільше користується даним видом транспорту. Сьогодні прохолодно, і якби не Всесвітній день без автомобіля, мабуть би все-таки на велосипеді не їхав. Ну, але таке свято, ну, неправильно користуватися багато, принаймні, автомобілем у цей день. Тому, власне, і приїхав на велику. 15-20 хвилин, і я вже був на роботі автомобілем довше. Автомобілем півгодини, ну, в будь-якому випадку. Швидше не доїдеш, тому що як-не-як, хоча в Хмельницькому, не можна сказати, є такі проблемні серйозні затори, але ранкові такі незначні, на кожному світлофорі треба зупинитися на кілька хвилинок. Василь Новачок розповідає про екіпірування на час їзди на двоколісному. Відверто зізнаюся, шолома не маю, в шоломі не їжджу. Це незручно. Що стосується рукавиць, ну, сьогодні холодно, і рухатися з такою більш-менш нормальною швидкістю, руки дуже швидко замерзнуть, тому, власне, взяв свої звичайні зимові рукавиці, і в них тепло і комфорт. Хмельничанин Андрій Попик ідею відзначення Всесвітнього дня без автомобіля не підтримує. Я не збираюсь відмовлятись від автомобіля, тобто я його розглядаю як вид транспорту і вважаю ось такі дні, типу, давайте на один день відмовимося від алкоголю, давайте один день не будемо їсти котлети, давайте година землі, виключимо всі світла на одну годину, так? Вони абсолютно нічого не вирішують в глобальному масштабі. Протягом року спільно з управлінням екології Хмельницької міської ради ми маємо нагоду досліджувати якість повітря, ну, майже у всіх районах міста Хмельницького. 8 приладів ми встановили майже рік назад і розуміємо, що основним джерелом забруднення для Хмельницького є саме транспорт. Ну і в цей день є така ідея відмовитися від власного транспорту для того, щоб зменшити викиди. Для Хмельницького це актуально. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.